Доброго вечора, Україно! Ми, команда Макака, презентуємо вам нашу першу гру, яку ми створили спеціально для Global Game Jam – Harvest Hoppers. Harvest Hoppers – це радісна кооперативна кауч-коп гра для двох гравців, в якій ми граємо за маленьких звіряток – кота та кролика, що допомагають своїм хазяївам поратись у городі, приносячи корнеплоди, картоплю, моркву та буряк для приготування смачного традиційного борщу. Це може звучати просто, але наші хазяїва досить вимогливі, і щоб вчасно принести потрібний корнеплід, потрібно постаратися. Адже на нашому шляху стають різні перешкоди. Це бур'ян, що заважає рости овочам. Це ворони, що крадуть плоди прямо з грядки. Це коріння дерев, що заважає пересуватись. Тому кожному з гравців потрібно уважно слідкувати за таймерами і допомагати одне одному, або вся сім'я залишиться без смачненького. Основну тему джему – коріння – ми сприйняли як буквально, так і в інших, переносних сенсах. Коріння – як коріння дерев або корнеплоди. Коріння – як родина. Коріння – як історія, культура і традиції нашої країни. Коріння – як перша гра нашої команди. Тому ми вирішили показати життя простої української родини. Не супергероїв із надможливостями, не пригодників, в житті яких постійно відбуваються неймовірні події. І зробити це і через геймплей, і через наратив. Художнє оформлення також торкається традиційної діяльності в Україні – рукоділля. Вся графіка, що була зроблена виключно під час джему, виконана в унікальному для геймдеву стилі вишивки. В розробці ми хотіли використати багато диверсифікаторів та зупинились на цих 4. Couch Potato – розробити гру, що буде гратись на одному пристрої декількома гравцями, бажано із використанням картоплі. Ми щиро вважаємо, що світові не достає ігор, які збирали би людей разом, в які можна було б пограти хлопцю із дівчиною, родичам із дітьми, просто людям, що не знаходять в собі бажання змагатися із кимось в гонках або заучувати складні комбінації файтингів. An image worth 1000 words. Зробити гру без тексту. Ми хотіли, щоб в нашу гру можна було однаково грати в будь-якому куточку круглої землі, без зайвих пояснень. Year of the Rabbit. Використати кроликів або котів у грі. Милі звірятка якнайкраще підійшли для ролі аватарів. Казуг. Зіграти музику на традиційному американському інструменті казу. У нашого геймдизайнера є такий інструмент, і Game Jam виявився кумедним способом використати його. Як ви можете бачити, диверсифікатори сильно вплинули на вигляд і почуття нашої гри. Наша команда складається з 5. Максим – головний розробник. Артур – гейм і саунд-дизайнер. Корі – художник. Артур – розробник-дженераліст. Ксенія – художник і аніматор. Більшу частину гри було зроблено в одеському геймджем сайті Портал 404. Ми дуже вдячні закладу за місце, світло і смачний чай. Не все, що хотіли, ми встигли зробити за час геймджему. Найважливіше – це історія, що мала відбуватись на фоні гри, наче у візуальній новелі, на яку ми можемо вплинути, але загальні події не залежать від гравців. Сім'я, що володіє городом, мала зустрічатись, рости, давати нове життя, переживати щасливі, нещасливі і страшні моменти. Події, про які ми знаємо від наших бабусь та дідусів. Голодомор, Другу світову і вторгнення Росії, яке разом із ними переживаємо і ми. Зміна сезонів повинна була привносити нові механіки із кожним рівнем, формувати нове ігрове поле. Наприклад, ми хотіли зробити механіки засухи, ожеледі і навіть прибирання мін і уламків, при якому наші звірятка наче приміряли б на собі роль героїчного пса-патрона. Планувалися також і бонуси, які збільшували би швидкість пересування, копання, або скидали би таймер чи індикатор невдачі, що особливо стали би у пригоді у додатковому змагальному режимі. Після геймджему ми планували додати також невелику енциклопедію, в якій розказали би про події у грі, овочі на полі, а також навели би декілька рецептів борщу із локалізацією на англійську, французьку та інші мови. В якості додаткових матеріалів ми приготували набір стікерів для Телеграма, які вже стали трохи популярнішими за саму гру. Ми раді, що вони сподобались нашим друзям і колегам.
Дякуємо за вашу увагу. Якщо у вас є якісь запитання, ми із задоволенням відповімо на них.